Про центральні події надзвичайно насиченого політичного тижня говоримо протягом наступної години. Вашій увазі щотижневик «День за днем». Вітаю! Звісно, перш за все, увагу громадськості та ЗМІ цього тижня було прикуто до останньої сесії міської ради року 2019-го. Як і вже кілька тижнів поспіль, від понеділка наші журналісти справно рапортували про перебіг засідань депутатських комісій, проекти рішень порядку денного, розповідали вам про презентацію бюджету міста на 2020 рік. У нього, нагадаємо, Кременчук за прогнозом увійде із боргом приблизно в 260 мільйонів і вкрай скромним прогнозом щодо зростання рівня доходів міської казни. Відтак, як рапортувала головний фінансист міста, у 2020-му будуть заробітні плати, оплата енергоносіїв, харчування, медикаменти, словом, захищені статті передусім. А ось щодо капітальних покращень, то їх буде кіт наплакав. В порівнянні з 2019 роком в бюджетних установах не передбачається капітальних видатків. Якщо і є якісь суми, то це такі нагальні проблеми, без яких неможливо просто обійтися. Я не буду приводити приклади, головні розпорядники коштів можуть сказати, але це значно менше в рази сума, ніж була передбачена в цьому році. Вже градоправитель на той плачевний прогноз в рамках бюджетного семінару заспокоював. Освіта і медицина не пропадуть, бо він, Віталій Олексійович, дуже сподівається, про нашу бюджетну сферу подбають міжнародні кредитори. Дивіться, може колеги неправильно сказали по школам. У нас в цьому році зараз оголошений і вже має завершитись тендер по утепленню від ЄБРР. Близько 300 мільйонів гривень має прийти в капітальні видатки цих галузей – медицини і освіти. На термомодернізацію, на те, що правильно казали колеги, що треба зекономити на дорогих енергоносіях. Тобто ці кошти зайдуть в економіку Кременчука. Я не знаю, хто виграє. Там дуже багато компаній, тендер вже раз відмінили. Зараз вони почали знову. Міжнародні компанії. Української жодної я там не бачу, яка може перемогти. І ці кошти прийдуть сюди. На питання, що ж буде з галузями, якщо кредит таки не отримаємо, мер говорить, буде перекидання грошей з одних цілей на інші. У цій нечіткій картині майбутнього вже не перший тиждень в топі одна константа. І це 18 мільйонів, які чиновники у виборчий рік вирішили витягти з бюджету. Наші журналісти об'їздили безліч районів міста, збирали думки містян щодо нагальних потреб, у надії, що депутати таки дослухаються до голосу своїх округів. Громада у повальній більшості і без зайвих зусиль знаходила застосування 10 мільйонам на газету. Серед топ-пропозицій – соціальний захист дітей та літніх людей, благоустрій міста, звісно, наше медичне обслуговування і автошляхи. Думок наші журналісти зібрали чимало, але депутати, схоже, ані ЗМІ, ані своїх виборців так і не розчули. Позиції депутатів перед початком сесії і саме дійство під назвою «Засідання міської ради» фільмувала наша Альона Івко. Її звіт про першу частину далі. Вийдіть отсюди. Вийди отсюди, розбійник ти. Плохо чуєш мене? У нас сьогодні мистецька акція, якщо ви бачите, у нас там інсталяція. Твори мистецтва кожен розуміє, тому я коментувати не буду. Ми можемо вам тільки сказати, що один із наших плакатів, отой на сіренькій картонці, це картонка, яка ходила на Майдан Гідності. Це для нас символічна і пам'ятна річ. Там піднесемо майданівські гасла. Тут же під головною адмінбудівлею міста активісти розташували іще один символ Майдану та Революції Гідності. Купа шин відразу ж привернула увагу правоохоронців. Це символ боротьби за справедливість. Згадка про Майдан влади, про Майдан, щоб не забували, про людей не забували, щоб позиція влади людей совпадала, а не грабили людей. Вони тут, щоб вкотре спробувати достукатись до депутатів. Не голосувати за виділення майже 10 мільйонів гривень з міського бюджету на піар-газетку мера і компанії.
Переконати депутатів Кременчука не голосувати за збільшення бюджету для КТРК. Це Кременчуцька комунальна телерадіокомпанія. Це підприємство веде непрозору фінансову діяльність. Протягом останніх років щороку збільшується бюджет утричі. Ми зібрали докази, що це підприємство фінансувало потайки вибори Шаповалова. І тепер у рік виборів влада місцева Віталія Малецького хоче випускати за гроші платників податків агітаційну газету. Все буде так, як хочеться комусь написати. Це не буде правдивою інформацією. Ця схема була спеціально відпрацьована. Вони обійшли закон про роздержавлення ЗМІ, обійшли в спосіб через комунальне підприємство, мають намір протягти ці гроші. І прийшла закликати і депутатів міської ради, сказати: депутати, вдумайтесь, що ви робите. А ось далі трохи такого собі лікнепу. Як визначає тлумачення, депутат – це особа, обрана виборцями відповідного виборчого округу, до представницького органу державної влади або до органу місцевого самоврядування. Завданням депутата загалом є представництво інтересів громадян-виборців у владних структурах, захист їх прав, закріплених у Конституції та законах. Це так має бути десь там, але, схоже, не у Кременчуці. Бо у нас пани обрані у більшості служать, виходить, не громаді і не виборцям, а меру. Я буду голосувати за, однозначно. А чому? Тому що є виконавча влада, вона так вважає, вона виграла вибори свого часу. Хіба вона керує містом. Ну, не виконавча влада, мер, який формує виконавчу владу. Яка різниця? То інших потреб немає. А скажіть, будь ласка, 10 дуже багато. В межах 10 мільйонів виділено видатків на всю галузь медицини. І 10 мільйонів виділяють на газету. Це майже 10. Ви були раніше віце-мером, який курирували медицину. Це нормально, скажіть, будь ласка, 10 мільйонів на всю галузь і 10 на газету. Це співставні витрати. Просто це розумно. Ну, виконавча ж влада, мабуть, думає, що вона робить. Якщо але вони ж так ви вважають, депутати, то... ви можете за це не проголосувати? Ну, подивимося. А поясніть особисто вашу позицію, не виконавчої влади, вже її пояснив. Я вже її пояснив. Я ще не визначився. Я послухаю прення. Ну, ви вже знаєте, в курсі. Що таке 23 питання? Так, це місцева газета, яку хоче. Я ще не розбирався. Зазначимо, з неофіційних джерел нам стало відомо, що напередодні із обранцями у мерії провели такий собі інструктаж на тему, як голосувати за газетку і що буде тим, хто мера не підтримає. Тож, у тому числі і через це, ті, хто громаду таки почув, сьогодні, на жаль, у меншості. Моя позиція проти такого розбазарювання бюджетних коштів. Тим паче, що бюджет у нас недовиконується вже за станом на сьогодні на 260 мільйонів. Ви все ж таки залишились при своїй думці, що не треба безкоштовна газета, а треба першочергові потреби Кременчука. Чи можливо вчора під час засідання ради, ну не ради, а фракції, ви змінили свою позицію? Ні, моя позиція залишилась незмінною. Дякуємо вам. Ні. Остаточне рішення щодо питання дізнаємося пізніше. Ну а доти до 80 основних, затвердивши ще понад 20 додаткових, які в очі не бачили, депутати взялись працювати. На початку героїчного кременчужанина моряка Богдана Головаша розпорядженням голови Полтавської обласної ради нагородили нагрудним знаком за вірність народу України. Народ з армією – це саме головне, мені здається, для нас як бійців. Дякую вам. Так само відзначили цього дня ректора Кременчуцького національного університету імені Остроградського Михайла Загірняка, начальника Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Валерія Марченка, керівника ансамблю спортивно-бального танцю «Сузір'я» Олександра Куліша та головного лікаря Кременчуцького обласного онкодиспансеру Володимира Севідова. Нагадаємо, за ініціативи пана Севідова від міських депутатів на цю сесію підготовлено звернення до обласних колег із проханням не робити з нашого лікарняного закладу філію. Я вас приймаю цю награду як награда всього нашого колективу, тому що, понятно, і не тільки колектива, всіх громадян Кременчука. Це все невозможно без великої команди, яка принципіально робить велике діло. Ми, я обіцяю, постараємося оправдати ваше довір'я, а довір'я і в тому письмі, і в тих підписах. Традиційно чимало свого часу обранці присвятили запитам. Із трибуни лунало і про екологічну бомбу у вигляді громадської вбиральні у самому центрі міста, і про незадовільну роботу пільгового транспорту. Підтримали депутати і пропозицію знайти гроші на друк книги легендарного
кримчуцького лікаря Феодосія Провізіона. А ще погодились із тим, що у кримчуцьких школах і садочках знаходитись небезпечно. В нашому місті дане питання піднімалось неодноразово і на наших депутатських комісіях, і в цьому залі, і з цієї трибуни. Але, на жаль, віз і нині там. Можу з повним ствердженням констатувати, що протягом всіх цих 4 років нашої каденції, окрім розмов, нічого не проводилось. А життя підказує, що вже базікати досить, вже треба діяти. Сьогодні на порядок денний винесено питання про раціональне чи нераціональне витрачання бюджетних коштів міською владою, питання номер 23. От я й пропоную кошти, які цілеспрямована міська рада планує спрямувати на друкування казок Вінського лісу, спрямувати на найважливішу на сьогодні проблему – протипожежну безпеку в нашому місті. Більше того, на це спрямовує нас і президент країни, зобов'язавши всі органи місцевого самоврядування прозвітувати з цього питання та винайти фінансові можливості на практичне впровадження цих заходів. Яка там сигналізація, якщо біда із туалетами? Дітям такі ж умови, як у чиновників, вимагала вже депутатка Піддубна. Як відомо, в окремих навчальних закладах туалети не пристосовані до комфортного користування. Або кабінки не зачиняються, або ще гірше, навіть перегородки відсутні. Скажіть, будь ласка, як дівчині в разі необхідності користуватися засобами гігієни, якщо вона не може сховатися від сторонніх очей? Для порівняння, в Кременчуцькій міській раді вбиральні відокремлені та зачиняються всередині. І вони дуже зручні. Скільки ми? 2,5 мільйона зараз запланували на ремонти туалетів, да, в школах? Ну, не про більше 3. Оксана Миколаївна, вас дуже гарна інформація. А ще, як стало відомо, у той час, як депутати збираються спустити гроші платників податків на газетку, хворі знову-таки не отримують необхідних ліків. Кременчужани, які страждають на епілепсію, серед них є також діти, вже не перший місяць взагалі не отримують медикаменти за рецептами лікарів. Адже з того, що мені відомо, державного фінансування на ці потреби взагалі не надходить. Тим часом у міському бюджеті завжди є кошти на постійне оновлення асортименту новорічних прикрас та оздоблення парків. Або на фінансування комунальної телекомпанії, яка подає інформацію в прихильному до міської влади світлі. Почути громаду, почути журналістів та не відгороджуватися від людей з ціною байдужості. Вкотре просила у градоправителя Оксана Піддубна. Досить часто мер дозволяє собі звинувачувати кременчуцьку пресу, окрім провладної КТРК, у неповному або викривленому висвітленні чи то життєдіяльності міста, чи то його особистості. Але варто зазначити, що міський голова вже давно відмовився від проведення брифінгів. Він ховається від непідконтрольних ЗМІ Кременчука і, як слушно зауважили представники ЗМІ, віщає лише через КП КТРК, яке відповідно йому підпорядковується. Хочу нагадати присутнім ситуацію, яка склалась у міськвиконкомі напередодні сесії. А саме, невідомо з якого диву, половину 3-го поверху Кременчуцької міської ради зачинили за дверима з кодовим замком, а депутатські комісії змістили у малий зал номер 2 міськвиконкому, в той час, коли був вільний малий зал номер 1. Подібних ситуацій я не пригадую ані за 6 років попередньої каденції міської ради, ані взагалі за весь час своєї активної політичної діяльності. Залишається тільки припустити, що то чергова інновація від мера Кременчука. І тепер він буде робити так щоразу, коли йому заманеться. Голова комісії з питань регламенту робить депутату міської ради Піддубні Оксані Миколаївні зауваження за некоректне висловлення в адрес міського голови. Якщо ви будете некоректно висловлюватись на адресу мера чи депутатів міської ради, ми проведемо засідання нашої регламентної комісії і звернемося до сесії, щоб вас відсторонили від участі в роботі сесії. Дякую. Майстер-клас на тему «Мовленнєвий етикет» від голови комісії з питань регламенту та етики довго чекати не довелось. Показувати на практиці взявся на колезі. Так, шановний голова регламентної комісії, будь ласка. Ну і слідом за запитами у першій частині сесійного дійства встигли обранці розглянути ще 2 питання порядку денного. Проголосували за звернення до області не чіпати кременчуцький онкодиспансер та врешті задовольнили садоводів-городників із кооперативу «Металург», продовживши їм оренду земельних ділянок на 30 років. Ну і на тому пішли на обід. Як розумієте, найгарячішим питанням порядку денного другої частини стало саме питання виділення 18 мільйонів на піар.
Журналісти у переважній більшості участі в обговоренні не брали, адже на депутатських комісіях було передано чимало різноманітних звернень із посиланнями на норми законодавства, порівняннями і застереженнями. Люди, свідомі і зацікавлені, мали нагоду все прочитати, зважити, але, схоже, з усіх голосів розчули тільки один – голос мера. Гроші на піар схвалили масово, і саме друга частина засідання може допомогти зрозуміти, чому. Дивіться. Другу частину засідання Ради починали високим темпом. Рішення Кременчуцької міської ради Полтавської області 11 грудня 2018 року про затвердження програми забезпечення виконання рішень про стягнення коштів місцевого бюджету на 2019-2020 роки. За основу і в цілому. Нема заперечень. Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати. Ту скоромовку практично не переривали, за виключенням депутатки Піддубної, яка просила вчергове не розширювати штат чиновників. Станом на листопад 2010 року складала 308 одиниць. Станом на грудень 2015 року складала 616,5 одиниць. Після сьогоднішнього рішення це буде 787 одиниць. Дозволивши чиновникам розмноження, помножили депутати своїм «за» і витрати на піар. Не тринькати гроші платників податків просили журналісти та громадські активісти. Зараз 17 мільйонів гривень можна абсолютно всі школи забезпечити комп'ютерами. Медицина. Піднімалося питання щодо закриття онкологічного центру в Кременчуці, так як в ньому немає апарату МРТ. Апарат МРТ достатньо коштів, щоб купити на ці гроші. Шановні депутати, куди ви використовуєте гроші? На що? На газети? Ви будете Придніпровський парк будувати з газет? Чи ви будете ремонтувати Півзаводський міст газетами закладати замість асфальту? 400 тисяч гривень коштує малий проєкт на будівництво дитячого майданчика. Уявіть, скільки можна побудувати дитячих майданчиків на 18 мільйонів гривень. Куди будуть використовуватися ці газетки, ми всі знаємо. Я не хочу, щоб бюджетні кошти, я не хочу, щоб наші мільйони топталися люди по них. Розумієте, щоб вони валялися, щоб їх ними розпалювали в печах. Хочете бути при владі? Доведіть вашу активність, доведіть вашу порядність і агітуйте за себе, влад. Я хочу вам подякувати, щиро подякувати. Чому ви не посміхаєтесь? Дуже мало хто із вас посміхається. Це ж так класно, коли вам дякують. А знаєте, за що я вам дякую? За те, що поцінували голос непровладних ЗМІ на цілі 9 мільйонів 360 тисяч гривень. Нам просто перекривають канали інформації. Але ми стаємо сильнішими. Ми все одно її добуваємо і будемо добувати. На противагу владники делегували пенсіонерів. Закон України дозволяє нам мати інформацію з перших рук. І тому нам інтересно, була дуже інтересна газета, Кременчуцька газета, на жаль, її прийшли закрити. Тому ми за те, щоб була газета муніципальна. Примітно, що усіх охочих до газети журналісти дбайливо такою наділили. До депутатів долетіло видання, владою викохане і навіть в потрібний колір пофарбоване. Але охочих продукувати макулатуру газета зацікавила не дуже. Як і саме питання. З депутатського корпусу відкрито висловилось тільки четверо обранців. Ви додякуєтесь до того, що не зможете знайти лікаря, до якого звернутися. Ви додякуєтесь до того, що вашим онукам не буде де навчатися, бо не буде вчителів. Ви дотягуєтесь до того, що в бюджеті, ані в місцевому, ані у державному, у всеукраїнському бюджеті, не буде взагалі коштів, бо наповнювачі бюджету є не чиновники, а є звичайні платники податків. І ті журналісти, які зараз там знаходяться на третьому поверсі. Було визначено, що треба висвітлювати соціальні проекти. Шановні, міська влада повинна не висвітлювати їх, а вирішувати. За це безпосередньо повинні дякувати. Не висвітлювати, балакати ми можемо багато.
Ми можемо, у нас рук не хватить і ніг для того, щоб перерахувати, скільки нам потрібно для того, щоб залатати оті дірки в освіті, в медицині, в соціальній галузі, шановні. Ми що робимо? Ви пам'ятаєте, є таке свідчення, все тайне становиться явним. І ми дуже скоро побачимо оце явне. І мені дуже соромно, що за ті гроші, які ми з вами створюємо міський бюджет нашими податками, вибачте, нас же і будуть, продовжую, три крапки. А потім, звичайно, ми боїмося виходити на вулицю, ми боїмося комунікувати зі своїми виборцями. Ми можемо комунікувати лише через газету. Це ми. Когда начинаешь вспоминать, и мы не одну избирательную кампанию проводили непосредственно с вами, с вашей командой, да, и вот ту объективность, которую я читал в газете относительно, что касается меня, ни на что не натянешь. Это объективность, понимаете? Поэтому порой такие вещи читали, что уши заворачивались, и ну, слов не было. И самое главное, что люди в это верят. Мы прошли, мы общались, мы видели, что говорят люди. Поэтому вы на правильном пути. Относительно объективности. Понимаете, если бы вы делали бы что-то объективно, наверное, можно было поставить вам высокую оценку. Но порой вы делаете такие неприятные вещи, подлые вещи, которые заставляют задумываться, а нужна ли эта газета? А нужно ли вообще каким-то образом входить с вами в одни русла, помогать вам в чем-то? Як розумієте, найпалкіше журналісти зустріли виступ пана Ульянова, який вовками ЗМІ називав, критиканами, тексту прочитав багато і зустрічали його переважно палкими оплесками, допоки пан радник мера не змістив у своїй аргументації градоправителя у крісло простого редактора. Ті, хто все це говорять, діють як сторожові собаки демократії, хоча одягли на себе овечі шкури, щоб вважати спухнастими та незлобивими. Але, вибачте, я бачу не собак. Я бачу за надягнутими вечими шкурами вовків. А ми зараз побачили наглядно, не знаю, яких представників, які там топотіли. Нам кажуть, що мер буде керувати газетою, і це зло. Але, на мою думку, краще хай мер керує газетою, і депутати контролюють це, ніж засоби масової інформації будуть керувати. Не справляються, то ми маємо їм допомогти. На відміну від пана Ульянова, депутатів Сідерки, Іваняна і Піддубної, усі інші обрані свою позицію висловили у голосуванні. 18 мільйонів просто на розповіді благословили 32 обранців із різних політичних сил. Серед них є і ті, хто змінив свою позицію. Це пани Почтовюк, Роженко і Костромінов. Цей список депутатів можете не запам'ятовувати. Ми його будемо нагадувати щоразу, коли наші владники будуть прикривати невиконані обіцянки безгрошів'ям. І приміром, можемо його нагадати пану Таценюку, який просив у колег залишити знижку для будівельників. Ціна питання для галузі не 18 мільйонів, а тільки 5. Депутат їм і про любов, і про хліб. Ви знаєте, якщо будівельники працюють, то навіть більше випікають хлібу, більше производиться будівельних матеріалів, більше кохання в місті і так далі. Але колеги, які легко віддали 10 мільйонів на газету, допомогти будівельникам міста із пільгами не схотіли. А от кому, схоже, допомогли цього засідання депутати, так то собі любим. І тут питання не тільки у газеті та в піарі, а й у бюджеті. Пам'ятаєте, як пані Ниленко відзначала? Там всі 60 депутатів міської ради в усіх програмах, а 42. Та тоді, схоже, були враховані такі інтереси не всіх депутатів. Відтак до бюджету з'явились правки як по галузям, так і по округам. Відзначимо, що доки обговорювали бюджет, мер запроваджував новий стиль роботи із депутатами. Це коли депутатки запитують, а колеги до них стоять спиною, сміються та розважаються. Олександр Олександрович, що можна?
Так, шановні колеги, в нас тут нова форма роботи з депутатами. Вибачайте, Олександр Олександрович, але це перший і останній раз. Доки одні нашіптували меру на вушко, депутатка Піддубна рушила на трибуну з пропозицією перенаправити кошти на труби. 10 мільйонів вилучити з фінансування КП КТРК і перенаправити на заміну теплових мереж. Правка не пройшла, а бюджет пройшов. 36 за. За головним кошторисом послідували земельні питання. І ось тут вже депутати справді активізувались. І залою бігали, і радились, і виступали, і голосували, і торгувались. Вчитувались у кожну строчечку. І буквально заганяли пані Безверху поміж рядами та трибунами. Ігор Ігорович, ну ви сьогодні, вам вообще в першому ряду все треба вирішити. Прекращайте. За усім тим дійством ми спостерігали із подивом, бо такої активності від обранців ані на питаннях освітніх, ані на медичних не побачиш. І схоже, наше милування вирішенням питань земельних трішки заважало граду правителю правити. Мені от на мене стоїть камера візита. У них вже, не знаю, наверное, дисків не вистачає мене записувати. Мені комп'ютерні магазини повинні, наверное, як-то бонус на Новий рік, тому що вони стільки терабайтів продали візиту з моїми этими. Я не можу вам підказувати на сесії. Це для візиту. Але не переживайте, у підсумку все, що хотіли депутати, вирішили. І задоволені сесійним перебігом, не погодились сприяти націоналізації КРАЗу і погодили інвестиційні програми «Кременчуцький ТЕЦ». В рамках обговорення питання пролунало про ймовірне зниження тарифу. Наразі відома ціна НАК «Нафтогазу» 5500. Виходячи з цього, буде розрахований тариф і, відповідно, буде зниження. А от депутати дуже обурювались діяльності «Полтаваобленерго». І у документи вчитувалися, і пані Піддубну просили в суд піти. І все те було марною тратою зусиль. Стабільна більшість послідувала голосу граду правителя. Проекти затвердили. Ось такі справи. Далі буде, але вже у лютому. Тоді призначене чергове засідання міської ради, що допрацьовує своє скликання. Це день за ним, рухаємось далі. Просто вражаюча історія покликала наших журналістів на виїзд вже цієї середи. Мова про події, що розгорталися довкола важкохворої людини – літератора. Кременчужанин від самісінького ранку цілий день пролежав на каталці у приймальному відділенні однієї з міських лікарень. Його товариш, член спілки літераторів Славутич, вражений такою ситуацією, надвечір середи попрямував прямісінько до міських високопосадовців, аби добитися гідної допомоги для одинокої хворої літньої людини. Історія у розвитку. Далі. Людина надійшла, оглянута нашими лікарями, і на направленні написано рекомендації. І у котрій прибула людина? Виклик написаний, а далі времени немає. А виклик у котрій? Виклик швидкої був 9.44 зафіксований. Далі буде там, де направлено нашими лікарями. Останній крик. Бачучи, що я не вирішу це питання, я вирішив зробити сидячу забастовку перед кабінетом мера. Як зізнається Валерій Голуб, у будівлі мерії він не був вже давно. Для чоловіка стало несподіванкою те, що віднедавна очільник міста відгородився від відвідувачів зачиненими на кодовий замок дверима. На вході до мерського крила усіх зустрічає охоронець. Зараз міський голова зайнятий, я можу вам посоветувати прийти на час прийому. Між тим, що член Славутича Головченко Віталій Андрійович зараз тисне, їм потрібна допомога. Лікарні відбрикуються, тому я повинен підійти хоча б приймальну меру. Ви можете мене пустити, щоб я поговорив з секретарем? Я зараз питаю, чи вас приймуть. Що ви будете робити, якщо не вдасться зустрітися з мером? Я влаштую сидячу забастовку. Отут от ляжу, буду лежати. Питання життя і смерті нашого колеги, воно потребує негайного вирішення. Доки чоловік чекав повернення охоронця, на горизонті з'явився Володимир Кондрашов. Оскільки допомога потрібна важкохворому літератору, чоловік взявся переповідати проблему керівнику управління культури і туризму. У нас є
Середа Максим Володимирович, він департамент медицини, да? Возглавляє. Ви з ним балакали? Ні, не балакав. Зараз... Ну, така, ну чого, а чого до меру йти? Сідати там, незрозуміло. Треба з середою зв'язатися. Річ в тім, що дивіться. При мені цілий день переговорюється по телефону начмед першої лікарні з другим. Цілий день слухаючи, як у медзакладі відповідальність перекладають з одних плечей на інші, кременчужанин без результату полишати будівлю відмовився. Із зачиненого крила до чоловіка вийшов керуючий справами виконкому. Вислухавши на ходу, зупинив профільного віцемера пані Усанову. Ольга Петровна, допоможіть, будь ласка. Така ситуація, що людина звернулася до медичного закладу, хоче попасти до міського голови, але міський голова зараз не може його прийняти. Я ляжу перед його кабінетом, і хай він через мене переступає, і хай відтягують мене. Річ в тім, що людина при смерті. З самого ранку і от до цього часу вони футболять, дзвонять начмед однієї лікарні, другу начмед, там головний лікар туди. Ніхто не хоче брати. Один дзвінок, і очільнику міської медицини дано вказівку розібратися. Зараз там якраз нарада, і присутній Себастьян, зараз вони... І тільки після всіх цих подій, аж після 17-ї години, важкохвору людину з приймального відділення перевезли до відділення анестезіології тієї ж лікарні. Скільки він вас пробує? Все до доктора. Всі вопроси до доктора. А де нам лікаря знайти? Зіновій Володимирович, вийдіть, будь ласка. Він зараз приймає хворого, вийде пізніше до вас. Як стало відомо сьогодні, чоловік продовжує перебувати у відділенні. Ми ж попрямували до лікарні «Правобережна», на території якої облаштовано хоспіс. Ми знаходимося зараз в паліативному відділенні лікарні «Правобережної». Хороші умови. Вони продумані для такого пацієнта. Навіть от санітарну обробку зробити пацієнта, помити, то все рівно все спеціалізовано. Наше відділення розраховане на тяжкохворих онкологічного профіля. Взагалі, у нас лежать не тільки онкологічні, в силу обставин приходиться лежати цереброваскулярними захворюваннями. Ну, онкологічні, взагалі, це остання термінальна стадія захворювання з вираженими больовими синдромами. Частота, в общем-то, знеболюючих з опіоїдними анальгетиками різна – від 2 разів і більше. Зазначимо, очільник лікарні прокоментувати проблемну ситуацію погодився відразу. Пояснює, мовляв, до відділення людей кладуть за медичними показаннями, якщо догляду рідних чи соцпрацівників недостатньо і необхідна саме медична допомога. На жаль, та людина, яка зверталася до вас чи в мерію, не зверталася ні разу до мене. До мене звернулися тільки в понеділок соціальний працівник з тим, що ми положили такого пацієнта. При тих документах, які в них були на руках, не було чітких показань для госпіталізації цього пацієнта паліативне відділення. Якщо людина чисто нуждається в тому, щоб її нагодували або напоїли, і прибрали після неї, то це не є паліативний пацієнт. Тому я порекомендував або дообстежити цього пацієнта по місцю проживання, або ж порекомендував його просто поїти, годувати і прибирати за ним. Це займаються соціальні служби, виключно соціальні служби, там, де нема медичного аспекту. Хоспіс – це заклад, у якому людям у їх практично останні дні або тижні життя полегшують страшний біль. Віктор Севастян наполягає, саме для таких людей призначене відділення. І без певного діагнозу прийняти пацієнта просто не можуть. Що таке запис в 17-му році, 18-му році запис лікаря-онколога? Ну про що це говорить? Ну не про що. Скільки води витекло вже за цей час? Чи достовірна вона, чи відповідає вона? А може цього пацієнта треба соціальний... соматичного профілю відділення положить. Може, його треба пролікувати, і він ще поживе, а ми його в паліатив для того, щоб він пішов на той світ. Неправильно ж цей підхід. Тепер необхідне обстеження важкохворому таки зроблять безпосередньо у першій лікарні, куди його доправили. Він знаходиться зараз в реанімаційному відділенні першої лікарні, і я знаю від головного лікаря, що стан хворого ближче до задовільного, чим до важкого. Його дообстежують. І в разі, якщо це буде показання, ми однозначно, ми для того і розпочали свою діяльність в 2017 році, для того, щоб допомагати таким пацієнтам.
Жодному пацієнту, який йде з показаннями в паліативне відділення, ні мною, ні комісією, яка приймає рішення, не було відмовлено. Констатує медик і те, що вільні місця у хоспісі є. Нині у цих стінах доглядають за 17 пацієнтами. Усього ліжок 25. Загалом же через відділення вже пройшло 242 людини. Проте визнають у закладі той факт, що деякі пацієнти у хоспісі дійсно затрималися і лежать понад 2 місяці. І з цим нічого не вдієш. По положенню відділення пацієнт повинен, це європейський стандарт, знаходиться в відділенні не більше 2 місяців, не більше 60 днів. Я просто хочу паралельно навести приклади, коли от таким чином ми ложили пацієнтів без показань, вони от зараз лежать у нас по 2 роки. Це неправильно, що в медичному закладі, навіть в паліативному відділенні, пацієнти лежать по 2 роки. Їх не один, і не 2, і не 3. Тому колись прийдеться так, що ми не зможемо надати допомогу тому пацієнту, який в цьому нуждається, тому що лежать соціального плану пацієнти. А чому лежать? Тому що ми нікуди не можемо їх діти. Хоча це задача соціальних служб в першу чергу. І як стало відомо вже під час підготовки сюжету до ефіру, кременчужанину, долею якого місто переймається вже 2 доби, стало краще після елементарних речей – достатньої кількості води та їжі. Щодо пацієнта, який сьогодні був резонанс по його госпіталізації, я довідався керівництва першої лікарні про те, що крім того, що його попоїли, нагодували і обмили, та ввели просто фізрозчин, іншого лікування, знеболення якогось чи ще якихось серйозних інтенсивних мероприємств він не потребував. Крім того, при обстеженні нема даних, підтверджуючих за те, що пацієнта із онкозахворювання, яке було показанням для госпіталізації у паліативній відділенні. Він просто був не напоїний і не нагодований. Відтак, що далі? Це питання, схоже, відкрите. І невідомо, що було б з самотньою, літньою, безпорадною людиною, виснаженою, виходить банально, голодом і спрагою, якби її не провідували товариші-літератори. Якби не кинулись оббивати пороги чиновницьких кабінетів, домагаючись елементарної людяності. Якби не журналісти, які буквально в ультимативній формі відмовилися полишати приймальне відділення першої міської лікарні до вирішення питання госпіталізації хворого у палату під нагляд лікаря. І чомусь без факту розголосу ніхто з величезної когорти свідків цього антигуманного злочину навіть не подумав, що на тій каталці міг лежати їхній батько, чоловік, син. Як стало відомо у п'ятницю, чоловіка шпиталізували до паліативного відділення 2-ї міської лікарні. Більш докладно про цю історію і взагалі справи медичні ви можете дізнатися із випуску «Наш час. Спецтема». Він вже розміщений на нашому каналі в YouTube, і Анна Плексій може розповісти багато чого цікавого про події у медичній галузі. Ми ж у продовження про ініціативи містян. Цього тижня закінчилось голосування за ініціативи громадського бюджету. Тепер до кінця місяця автори проєктів-переможців очікуватимуть на їхнє фінальне затвердження. Як відбувалося голосування в останній день і хто опинився серед лідерів громадських ініціатив – дивіться. Впродовж місяця кременчужани голосували за 106 проєктів громадського бюджету. Усього проголосувало понад 28 тисяч осіб, віддавши майже 56 тисяч голосів у 4 категоріях. Цьогоріч впровадили нововведення, дозволили голосувати кременчужанам з 14 років. Цим, вочевидь, вирішили скористатися деякі автори ініціатив, які, схоже, що не можуть не голосувати без задіяння адмінресурсу. Так, учора, в останній день голосування, містяни виклали у соціальні мережі відео, як учні в однієї зі шкіл Кременчука зняли з уроків та гуртом привели голосувати до ЦНАПу. Як гадаєте, чи є такі дії освітян законними, коли дітей отак цілеспрямовано знімають з навчальних занять під приводом благої цілі і для нібито чесного голосування? Та й можемо припустити, що батьки цих підлітків ні сном, ні духом про такі походи їхніх дітей під керуванням педагогів. Вибачте, ви ж вчитель? А це законно, що дітей під час уроків водять голосувати в ЦНАП за проєкт? А ви їх ще сварите? А це питання? Ні, звісно, нельзя камеру виключити. Ну так, це наше лічне право, чого вона знімається? Ваше лічне право – учитися, молода леді. Нині автори проєктів очікують на офіційне затвердження переможців. Це відбувається після розгляду скарг, які надходили впродовж голосування і можуть надійти ще протягом 3 днів після його завершення.
Загалом кременчужани найбільше голосів – 26%, а це понад 14 тисяч голосів – віддали за благоустрій територій. У категорії «Соціальні проєкти» активно голосували за створення першої поліційної станції на Ревівці – 2289 голосів, і за придбання інтерактивного обладнання для соціалізації дітей з інвалідністю – 1800 голосів. У категорії «Комунальні проєкти» лідирують школи. Тут 3038 голосів віддали за інтерактивні дошки з проєкторами та ноутбуки до 23-ї школи, 2664 голоси за комп'ютерний клас до 12-ї школи. Пристойна вбиральня для першої школи набрала 1157 голосів. Лідирує ж у цій категорії з 3390 голосами спортивний клуб, який прохає боксерський ринг та інвентар для юних кікбоксерів на базі ДЮСШ «Авангард». У категорії «Великі проєкти» лідирує енергоефективна Ревівка із запланованою сонячною електростанцією між проїзною частиною та другою школою. Серед малих ініціатив найбільше голосів – 1125 – кременчужани віддали за дитячо-спортивно-ігровий комплекс у районі будинку номер 14 на 287-му кварталі. На другому місці – 1114 голосів – створення онлайн-гіду містом Кременчуком. На аудіоекскурсії і 20 табличок з посиланням для переходу на сайт автори від молодіжного парламенту прохають 120 тисяч. Нині проєкти перебувають на розгляді. Остаточно, на які ініціативи громади віддадуть загальні 10 мільйонів, мають визначити до 31 грудня. Це день за днем ми продовжуємо. Минулого тижня три дні поспіль засідала Гадяцька колегія суддів, розглядаючи справу стосовно двох кременчуцьких вбивств. Відзначимо, нині суд перебуває на стадії розгляду і долучення письмових та відеоматеріалів від сторони обвинувачення за епізодом вбивства мера Кременчука. І маємо сказати, вже сьогодні захисту дійсно було чому дивуватися при долученні тих прокурорських матеріалів. Перш за все, масштабом фальсифікацій, які за всі роки судилища набрали просто масового характеру. Подробиці у наступному матеріалі. Перший із трьох днів судових засідань минулого тижня розпочався із появи за наполяганням сторони захисту в судовій залі двох полтавських експертів Науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Саме ті експерти, які, як переконували прокурори, під час попередніх засідань брали участь в огляді місць, пов'язаних із вбивством мера Бабаєва. Самі ж експерти говорять, їхнє перебування на місці події зводилось скоріше до ролі статистів. Та й з плином років деталей оглядів вже й не пам'ятають. Ми виїжджали з целью допомоги, та, на дане якось щось допомогти, щось розказати, щось підказати. От скажіть, відповідальний день вбивства Бабаєва, хто був? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Скільки у вас спеціалістів виїхали на місце злочину? В якому складі? Не пам'ятаю. Ну, два, ну не пам'ятаю. 14-й год, не пам'ятаю. А ви пам'ятаєте взагалі, що ви там робили? Пам'ятаю, що хочу сказати. Фото, відео, фіксації. Крім того, в матеріалах прокуратури йдеться і про те, що експерти НДКЦ виїжджали в день вбивства мера і до моргу, де було виявлено кулю, начебто з тіла загиблого. І про те, що дані експерти проводили фіксування приміщення та огляду тіла на камеру. Та що цікаво, експерт Артеменко свою участь в тих діях спростував. Я в морзі, там, в принципі, я не напорився, тому що мені стало не по собі, я вийшов. Я не пам'ятаю, чи вбивати, чи провокувати, чи не провокувати. Потім буде фіксація, я цього не пам'ятаю. Ну а потім і взагалі експерт почав плутатись у своїх показах. Спершу, буцімто замість нього, хтось з його колег був присутнім під час вилучення кулі. Ну а після уточнюючих запитань вже й сам засумнівався, чи насправді таке було. Ми і взяли предмет, це там був, взяли от під час розстрілу. Ви давали відповідь прокурору на питання, що ви поїхали до моргу, але вам погано було, ви вийшли. Потім ви сказали, що ви там... Я сказав, що я не пам'ятаю, що ми там робили. Можливо, велася фото-відеофіксація під час розстрілу. Я ж вийшов, мене там не було внутрі моргу. Ну, вас там я ж виїжджав не сам. Я вбачаюсь, вас там не було, але на питання прокурора ви дали відповідь, що там під час розстрілу було щось вилучено. Ні, можливо, для чого ми їздили туди, я не пам'ятаю. Бо можливо, для того, щоб робити фото-відеофіксації безперервного розстрілу. Чи можливо, для того, з якоїсь цілісті виявити якийсь об'єкт посторонній, чи ще що-небудь. Можливо, для цього, я не пам'ятаю. Крім того, за матеріалами прокуратури, експерт Артеменко того дня нібито виїжджав,
ще й на третій огляд місця, яке вже на переконання сторони захисту абсолютно не має ані найменшого відношення до вчиненого злочину. Але ж і тут пан Артеменко спростував прокурорські твердження. Третє позначено 26.07.14 року, вулиця Горька, будинок 36 в місті Кременчуці. Ви теж не знаєте, що це таке, що це за місце? Не знаю. Для чого туди поїхали? Хто був ініціатором? Взагалі нічого не може бути. Я насправді пам'ятаю два місяці. Той день, коли ми виїхали, це місце пригоди і морг. А оце третє адресу я взагалі не пам'ятаю. Чимало забув про свою участь в так званих оглядах і інший експерт полтавського НДКЦ. Проте також спростував свою участь в третьому огляді місця події по вулиці Горького, 36. Ну а щодо першого експерту, то той взагалі не знайшов своїх підписів в протоколах оглядів, хоча, як твердить, та процедура обов'язкова. Згідно законних нормативних документів повинні бути всі підписи. І там нема мови. Що ж до другого експерта, то той таки знайшов свій один єдиний підпис, але ж і той викликав у адвокатів сумнів. Ви на питання прокурора надавали відповідь, що в протоколі є ваш підпис. Так. Цей підпис зроблений, якщо я правильно розумію, напроти запису експертна група Кременчуцького відділу міліції. На якій підставі ви розписалися за експертну групу Кременчуцького відділу міліції? Діло в тому, що зачастую у слідувачів не вистачає місця в протоколах, вони показують, де нам розписатися, де-то рядышком. Ви підписали протокол, не будучи зазначеним якості учасника слідчої дії. Це нормальна для вас практика? Ні, це нормальна для мене практика. Повинна бути запис ім'я та по батькові, або не повинна, чи просто треба підписати протокол. Я цього не знаю. На всі ті явні факти підтвердження невідповідностей і протиріч з допитів експертів гадяцькі судді банально закрили очі та стали на бік прокуратури, долучивши протоколи про описану прокурорам буцімто участь експертів до справи. На переконання сторони захисту, ті протоколи є ще одним наглядним прикладом фальсифікації справи. Ну а долучення таких матеріалів лише підтверджує побоювання адвокатів. Допитані в суді ці експерти в якості свідків показали, по-перше, що жоден з них не приймав участі в ніякому огляді в приміщенні моргу. Жоден з них не робив ані відеофіксацію, ані фотофіксацію в приміщенні моргу. А прокурор наполягав до цього, що відео, яке він вимагає, щоб суд долучив до матеріалів кримінального провадження, саме було зроблено експертами в приміщенні моргу. Крім того, він посилався на лист відповідно керівника НДКЦ, що ці самі експерти були приймали участь в проведенні слідчих дій. Слухаючи всі ці свідчення експертів, прокурор все одно наполягає долучити ці матеріали до матеріалів кримінального провадження, і суд погоджується з ним практично. Тобто ми наразі вказуємо на те і акцент робимо на тому, що все глибше і глибше ми бачимо, що судове провадження рухається в бік свавілля такого відвертого. Крім того, розглянули цього дня і так званий протокол слідчого експерименту з одним зі свідків на місці вбивства мера, який від самого початку стверджував, що бачив білий автомобіль ВАЗ-2109, що від'їжджав від місця злочину. Потім чоловік змінив свої свідчення, в яких вже нібито бачив іншу модель ВАЗу-2108. Все це, на переконання захисту, є фактом впливу міліціонерів на свідка задля вигідної саме їм версії. Особа, яка проводить слідчий експеримент, задає питання такого змісту, як на кшталт, скільки разів протягом часу, коли ви викидали сміття, ви бачили автомобіль ВАЗ-2108. Тобто особа жодного разу не казала, не вказувала, навпаки, вона казала про 2109, а при цій слідчій дії жодного разу категорично не вказувала, що вона помилилась і це був автомобіль 2108. Тим не менш, питання ставиться саме таким чином. Чому? Тому що це проводиться 1 серпня, так? Да. Серпня, а до цього знайшли спалений автомобіль 8-ї моделі. І завдання вже було апріорі сформовано не об'єктивно, не з'ясувати, не перевірити показання, а саме зафіксувати прив'язку оцю, штучну прив'язку до автомобіля ВАЗ-2108.
Відзначимо, зміну показів свідка хотіла цього дня продемонструвати суду сторона захисту. Адже перші свідчення чоловіка були відзняті на відео. Але ж, як і багато інших невигідних прокуратурі матеріалів, зйомка кудись безслідно зникла. Згідно протоколу зазначено 13.43, 1.08.2014 року, відеозапис було зупинено. Як мається відеозапис до цього протоколу? Під час звернення з обвинувальним актом розпорядження прокуратури Полтавської області вказаного відеозапису не було. Зараз він стає, немає все. От я немає все. От саме це, саме ця позиція і виказує оцю маніпуляцію і фальсифікацію. Якби не було фальсифікації, була б своєчасна об'єктивна перевірка за власною ініціативою прокурорів з приводу зникнення за невідомих обставин великої кількості матеріалів. Відзначимо, після обговорення того протоколу суд таки відклав його розгляд, допоки не буде допитаний свідок у суді. Серед іншого на розгляд суду від прокуратури цього тижня лягли матеріали з нового так званого слідчого експерименту з Ігорем Пасічним, проведеним в серпні цього року. І такі матеріали сторона захисту піддала сумніву через участь у ньому двох слідчих, один з яких, на переконання адвокатів, безпідставно брав участь у слідчому експерименті, ну а інший брав участь у затриманні Олександра Крижановського. Слідчий не здивувався, будучи неуповноваженою особою, тобто невизначеним слідчим в даному кримінальному провадженні, провадив незаконні процесуальні дії. Крім того, цей слідчий порушив право Крижановського на захист, спотворив зміст протоколу про затримання Крижановського, з приводу чого Крижановський подавав скарги та звертався з заявою про вчинення злочину. Все те вислухавши, гадяцькі судді відклали розгляд протоколу до виклику слідчих до суду. Серед іншого, обговорювали сторони процесу і протоколи, складені під час спілкування зі свідками. Та, як говорять захисники, по-перше, свідки від самого початку не надали жодних реальних ознак, за якими можна було б впізнати осіб. У протоколі зазначено, що пред'явлення особи особа не може впізнати. Але потім якимось чином домалювали цей протокол, і вона все-таки якимось чином впізнала. При цьому хочу звернути увагу на те, що навіть при тому незаконному допиті там ставилось питання, чи можете ви впізнати цю особу, скласти фоторобот, на що свідок зазначила, впізнати особу не можу, нічого я не запам'ятала, і фотопортрет не можу скласти. Ну а по-друге, як продовжує адвокат Руслан Назоренко, слідчі діяли всупереч законам, адже не те, що не мали права проводити пізнання, а й встигали за одну слідчу дію наробити одразу кілька протоколів. Прокурор долучив лист начальника слідчого управління «Не здіймай ноги» від 12 листопада 2014 року, яким він передає деякі документи. Але я хочу пояснити, що ще з вересня 2014 року уже органом досудового розслідування, яке здійснювало досудове розслідування даного кримінального провадження, був слідчий відділ прокуратури Полтавської області. А тому, яким чином у цього службової особи знаходились матеріали, коли вони вже були передані до прокуратури Полтавської області, ми відповіді не почули. Тому це свідчить про ознаки фальсифікації, що, можливо, ці документи були створені заднім числом, і штучно свідчить про штучне створення доказів, яких на той момент взагалі не існувало. Фактично слідчий в один день і в один час проводив три процесуальні дії впізнання. Тобто він одній особі пред'являв три протоколи з фотокартками, щоб вона впізнала. Тобто це істотне порушення вимог кримінального процесуального закону. А відтак, на переконання сторони захисту, всі ті маніпуляції слідчих – то ніщо інше, як фальсифікування справи поспіхом. В тексті протоколу неозброєним оком видно виправлення, вичерплення тексту, і що стосується не оцього, що стосується відеозаписів, таке інше. Я вважаю це ганьбою, я вважаю, що це дійсно недопустимий доказ. І тут, на диво, підтримав слова адвоката і прокурор Москаленко. Але те аж ніяк не вплинуло на його бажання долучити ті протоколи до справи. Я також вважаю це ганьбою. І вважаю неприпустимими такі дії слідчих професіоналів. Водночас прошу приєднати вказаний доказ до кримінального провадження. Як з'ясувалося, за дивних обставин зник і відеозапис із впізнанням, як, власне, і багато інших матеріалів зі справи. Коли Кравченко, я був в СІЗО, Кравченка
по телебаченню в Полтаві виступав і казав, що ми зібрали матеріали справи 180 з чим-то томів, 2,5 тисячі свідків. Це було по відео, Полтаві. А нам ви стільки запропонували? 56? Так де це все ділося? Тому ці документи, шановний суд, вони не втрачені. Вони свідомо знищені, щоб ми шостий рік знаходились під вартою. Та попри те, гадяцькі судді таки стали на бік прокуратури і долучили ті документи до справи. Наступне ж засідання відбудеться вже наступного вівторка, де сторони продовжать обговорення прокурорських матеріалів. А доки в гадяцькому суді чиниться таке, що важко назвати правосуддям, нагадаємо, саме цього тижня Україна вшановує чорнобильців. Директор нашої телекомпанії Олександр Мельник теж є ліквідатором наслідків аварії на ЧАЕС. Тоді, 33 роки тому, він був серед людей, які ладні були покласти власне життя задля порятунку країни від техногенної катастрофи. Сьогодні ж країна віддячила йому тим, що вже більше 5 років тримає його, інваліда другої групи, в неволі без жодних доказів провини і без належної медичної допомоги. Загалом, нашу державу навряд чи можна назвати вдячною за подвиг чорнобильців. Аж через цілих 20 років після аварії на Чорнобильській атомній електростанції вищі чини згадали, що Україні потрібне свято для вшанування живих ліквідаторів. Бо до того про Чорнобиль і чорнобильців згадували щороки тільки в день трагедії – 26 квітня. І лише 2006 року указом президента було встановлено день, аби щороку вшановувати учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Саме сьогодні відзначаємо такий. Напередодні ж вже традиційно вітання на свою адресу приймали пацієнти відділення для реабілітації ліквідаторів, що функціонує при лікарні відновного лікування. Як вшанували чорнобильців, розкаже Вікторія Згорулько. Саме 14 грудня 1986 року вважається датою, коли було закінчено будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Щороку цього дня заведено дякувати ліквідаторам за відвагу і самопожертву. Адже ці люди фактично закрили собою світ від атомного лиха ціною власного здоров'я. Попали в Білу церкву, переділи в село Оране, теж там в дивізії переділи, і на Урал повезли в цей, ну, в зону, в Чорнобиль. Парк Єстьяново там возле станції. А ви усвідомили ту небезпеку, що ви туди їдете, наскільки то небезпечно? Та ніхто не думав про це. Просто їхали, треба було, форму вділи. А солдат є солдат, приказ треба виконувати. У нас не було ніяких средств защити, абсолютно. У нас не було, навіть респіраторів не було. Ніхто нічого не знав. Ми закінчували день робочий, приїжджаємо в військову частину, нас садять спеціальний, як вона називається, станцію, і провіряє. Ми запитуємо, ну скільки, що там, яке там радіація. Та нормально, все, виходь. Там більше місяця прийшлось, потім сильне було облучення, і мене повернули домой. Ви фільм бачили «Чорнобиль»? Вот, там дуже багато правди. Там немножко приукрашено, ну це просто жуть. Як це не парадоксально, та саме американське кіно змусило не тільки світ, а й самих українців врешті через три десятки років згадати про безцінний подвиг своїх земляків. Нещодавно ми були свідками, як фільм «Чорнобиль» по-новому сколихнув Україну, по-новому сколихнув світ. І всі зрозуміли, що аварія на Чорнобильській АЕС – це катастрофа мирова. Що люди, які були в той час, це герої, про яких забули. Я низько вклоняюсь всім вам за те, що ви зробили. Близько 2 тисяч чорнобильців нині проживає у Кременчуці. Щороку тут, у стінах лікарні, за рахунок коштів громади, безоплатно проходять лікування та реабілітацію трохи більше 500 ліквідаторів. Віднедавна не тільки із нашого міста, а й з сусідніх районів та Горішніх Плавнів. Я сам з міста Горішні Плавні. Перший рік попали сюди в водолічебницю.
О, я дуже довольний, дуже обслуговуючий персонал дуже хороший, дуже душевно, врачі всі дуже обслужують все. І ось сьогодні вже я виписуюся, то я чувствую себе, поправив здоров'я трохи, Господи, благодаря Богу і медикам. На жаль, час невблаганний, і навіть найкращим лікарям не під силу зупинити невідворотнє. Так званий мирний атом, безжальний і через десятки років. Дуже жаль, що нема тих людей, які з нами ще 26 квітня сиділи рядом. Вечорову Корі, земля йому пухом. Олександру Кучеру, земля йому пухом. Сьогодні сидить 5:30, завтра його не стало. Така ситуація життєва. Таке життя, хлопці. Я вас дуже прошу, держіться кубки, як кажуть українці. Не секрет, що життя ліквідаторів вже багато років є суцільною боротьбою. За достойне життя, за гідні пенсії, за заслужені пільги. Банально, уваги. Не вистачає їм сьогодні, зізнаються чорнобильці. Погодьтесь, не таку вже й велику ціну просять за свій безцінний подвиг ті, хто врятував країну і світ від радіаційного забруднення. Не забуваємо дякувати їм за це і дослухаємося. Хто старше був? А хто був помоложе? ХБ солдатське, присяга, честь, приказ. Даже не думали, хто родині поможе, і вірили, що не забудуть нас. Ведь почти голими руками мирний атом назад в четвертий блок пытались затолкать. Уж 30 лет ми вынуждены матом стучаться в двері на Грушевського стояти. Що побажати? Ну, в цій такій тяжкій, таких зараз в атмосфері життя, яка зараз є в країні, в кругом. Ну, сильного духу, от що, видержливості, надії. І щоб був стимул, щоб у мене, наприклад, правнук, у мене є стимул, щоб я хочу дожити, щоб я повісив, зараз 2 роки, я хочу його повести в перший клас. Це в мене стимул, я, щоб пожити на цій землі. Я буду це домагатися і буду старатися, щоб міський голова буде з нами більше в контакті, щоб більше людей оздоровило, щоб більше людей було, грамоти дали, благодарності, щоб людина відчувала, що за нею чувствують якусь долю, ну, справедливості, що є справедливість в цій країні. Здоров'я, тільки здоров'я, а все остальне. І немножко нам більше внимання зі сторони держави. Коли ми були нужні, ми були нужні. А зараз ми нікому не нужні. Позитивні емоції – то вельми важлива складова у лікуванні та реабілітації. Непосидючу героїню нашого наступного відеонарису ми зустріли там же, у лікарні віддомного лікування, просто посеред подвір'я. Певне, вона теж допомагає в лікувальному процесі тамтешнім пацієнтам, за що заслужила собі навіть окремі комфортні апартаменти. Хвилинку релаксу пропонуємо вам далі. Наостанок інформація для усіх, кому не байдужа доля міста, хто прагне, аби Кременчук розвивався, хто готовий вказувати на недоліки і недопрацювання, ділитися своїми бідами і, звісно ж, здобутками. Усіх тих, кого не покажуть за бюджетні гроші владні пропагандисти, але хто дійсно переймається долею міста. Комунальники, бюджетники, промисловці, підприємці, люди творчі та натхненні, свідомі депутати і професійні чиновники. Ми завжди вам раді. Більше того, ми вкотре закликаємо вас працювати на громаду. Давайте робити Кременчук кращим, без рожевих окулярів. Будьте чесними, свідомими, небайдужими, і тоді в нас все вийде. Тож, з усією повагою і шаною гостинно запрошуємо на нині вже передноворічний візит. На візит, срочно на візит, срочно на візит.
супер. Отлично. Такою була остання інформація випуску. Від понеділка стартує нова інформаційна варта. А доти я зичу вам гарних вихідних і успіху у нашому місті.